І далі будемо говорити про те, що Росія так чи інакше, незважаючи навіть на санкції, продовжує нарощувати свою військову міць. До прикладу, рашисти побудували на своїх заводах понад 1600 шахедів. За оцінками фахівців, ці дрони кращі за іранські, але їхня конструкція та ефективність принципово не відрізняється. Про це в інтерв'ю українським ЗМІ розповів директор Київського науково-дослідного інституту судових експертиз Олександр Рувін. З трьох категорій шахедів, 136, якими ворог атакує Україну, одна серія повністю виготовляється у Росії. Їхня бойова частина більша, ніж в оригіналі.